Ми починали розробку цього великого проєкту не тільки для цих зруйнованих приміщень. Ми на початку зруйнувань у травні ще прийшли і сказали, давайте ми вам допоможемо відбудувати. І у цьому місці був, мабуть, самий потужний вибух. І ці господарі сказали, що можуть домовитися і жити у двох, у одному такому дупліксі на два господаря. Ми сказали, якщо ви готові, давайте спробуємо. І ми на основі того проєкту, який був вже розроблений архітекторами, вирішили збудувати саме цю будівлю ось тут. Там, де ближче всього до вибуху, і там, де самі люди, як ми знаємо, не можуть собі дати змогу і можливість фінансову відбудувати свої хати. Тут було два будинки на двох різних дільницях. І ми вирішили для економії коштів об'єднати два будинки в один. Це буде дуплекс для двох родин. Вони, це виглядає як один загальний будинок, але він розділений на дві. Мальчики прийшли, Діма з Василієм предложили. Це на второй день, це просто того, що случилося. Ми, звісно, думали довго, ну як думали, ми не думали, а просто ждали, що нам предложить госадміністрація. В итоге нічого і ми согласились на це построю. А ви, мужики, на стягу?